Дякую. Дякую. О, всім бажаю успіху. Це найголовніше. Мені здається, я дуже коротко. Ви знаєте, я сьогодні перше в своєму житті був тут, в Житомирській політехніці. Ви знаєте, дуже чудовий, чудовий університет. Що я побачив? Побачив, ну так, так ми звикли, ми всі навчалися в університетах. По-перше, я побачив державний університет. І коли ми бачимо саме словосполучення «державний університет», заходимо потім, що ми бачимо? Бачимо, сьогодні я побачив таке відчуття сучасний, приватний, щось не наше. І тому я вражений. Дуже задоволений просто, як громадянин України, що є такий університет. Але найголовніше, що я побачив там, окрім цих умов, про які можна дуже багато говорити, пишатися детально і довго, не буду витрачати час, я побачив найголовніше. Я побачив однаково розумних студентів та викладачів, однаково енергійних, однаково молодих, однаково інтелектуальних і однаково задоволених. І в цілому це що? Це однаково щасливих. Вікторе, я всім бажаю, але хочу вам особисто сказати, після цього, що я бачив, і те, що не вигадаєш, і не зможеш, ну, знаєте, так, підготувати так, спеціально до приїзду президента. Тобто воно є. Я хочу вам сказати, що ви, мені здається, ви зробили щасливими студентів Житомирської політехніки. Я вам бажаю, щоб ви зробили те ж саме для всіх мешканців Житомира. І тоді, апелюючи до вашої промови, і тоді вам не буде соромно.